У Запоріжжі пошкодили білборди з політичною агітацією однієї з партій. Це сталося сьогодні вночі. З наближенням дня виборів до парламенту зростає кількість порушень законодавства. Про це розповіли в обласному управлінні Нацполіції. Правопорушення пов'язані з проведенням передвиборчої кампанії. Станом на сьогодні зареєстровано 210 повідомлень. Патрульними поліцейськими був затриманий підліток, який обмалював 10 білбордів. І такі випадки почастішали не тільки, буквально за останній тиждень. Якщо брати по видам, взагалі, це найбільше розповсюджено, це незаконна агітація. По фактам, 8 фактів було хуліганств зафіксовано, перешкоджання здійснення виборчого права – 2 факти, збір персональних даних – 1 факт та 4 факти підкупу виборців. 160 заяв надійшло до поліції від представників громадської мережі «Опора». 15 правопорушень виявили самі поліцейські. Інші звернення надійшли від громадян, представників політичних партій та народного депутата. Це були внесені 2 факти відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, складено 32 адміністративних протоколи, прийнято 79 рішень згідно закону про звернення громадян. По 5 матеріалів вони були приєднані до інших попередніх матеріалів, заяв. І ще станом на сьогодні не прийнято 91 рішення.